Київ, вулиця Інститутська, 20 лютого 2014 року. Під обстріли потрапили мітингувальники з Євромайдану. Люди гинули від пострілів снайперів. На першому поверсі готелю «Україна» облаштували госпіталь для поранених та вбитих. За цілий день 20 лютого було 47 загиблих. Тоді не стало 17-річного Назарія Войтовича. Це кімната Назарка. З того часу, як він загинув, так воно все і осталося. Просто деякі там його грамоти повісили. І ті речі, які він навчався, там сумка, тубус, картини, такі малюночки, зошити, книжки з коледжу, які він ми привезли сюди і уставили все. Юрій, батько Назарія, розповідає, пройшло 5 років, а у кімнату, де жив син, йому досі важко заходити. Був комп'ютер, я шукав, де те місце, ще якраз, коли він загинув, то по комп'ютері шукав, коли вже знайшов, то вже старався так. Трошки спокійніше тут так, не заходити так, щоб воно спокійно тут було. У Травневській школі, де вчився Назарій, у 2015-му відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, також атрибути з Київського майдану. Ніколи не підозрювали, що ключовим питанням, яке було приурочене створення музею, це є призначення вже документального засвідчення. Школа має назву імені героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. До нас приходили до школи багато друзів, багато товаришів Назарія. Та й він наш прекрасний учень, якого всі дуже добре знаємо, який всі дуже добре пам'ятаємо, як прекрасну, гарну, світлу особистість. Створювали музей батько Назарія, також друзі, родичі і працівники школи. Особливі дні. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок. І надзвичайно потужний такий духовний знак. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича. Батько Юрій ініціював такий проект, щоб зберегти пам'ять про сина. Каже, Назарій був творчою особистістю, малював і писав вірші. Резиденція створена для того, щоб приїжджали сюди місці, вони ділилися своїми роботами, своїми думками, і потім роз'їжджалися і доносили по всій Україні. В цьому приміщенні ми маємо майстерню по тканині. Тут маємо такий обшорний станок. Можна печатати, просто вирізається на лінолеуму гравюра і перекручується, маститься фарбою і перекручується. Ми маємо графіку таку. Ми маємо тут гончарний круг, який працює, і маємо муфільну піч, який випалюємо з глини. Вона підключена, все зроблено в робочому стані. Батько приходить на могилу сина майже щодня. Гроші на триметровий пам'ятник герої збирали люди зі всієї України. Каже, іноді йому здається, що Назарій серед нас. Мені здається, що він десь тут ще є. Може він тут приходить, може він тут і живе собі.